Школярі проти насилля, булінгу і знущань. Учні 10-го ліцею Мукачеве до Міжнародного дня боротьби з насильством щодо жінок, які відзначають саме 25 листопада, самостійно підготували відеопресвяту особливому дню. Учениці запевняють, результат втілив основну ідею та задум. У нас сталася бесіда з шкільним психологом на тему насилля. І ми вирішили показати, що це є дуже такою темою, яку треба показати. Тому що є багато жінок і дівчат, і людей, які взагалі бояться про це говорити. От. І ми вирішили показати, що це може бути в нашому суспільстві дуже близько до нас. Зйомки проходили в центрі міста. Вікторія Борисова була оператором та робила монтаж відео. Розповідає, знімальний процес з технічної сторони не був важким. Проте морально пригадує момент, який шокував – байдужість очевидців. Коли ми знімали, і були ці сцени у під'їзді із фарбою, яка символізувала собою кров і насильство. Люди проходили, жителі цього під'їзду, вони проходили і абсолютно байдуже ставилися, просто здоровилися, були в них якісь дивні погляди, але ми просто проходили повз і ніякої реакції, як мінімум якогось питання, що тут відбувається, не було. 25 листопада розпочинається всеукраїнська акція, яка триватиме до 10 грудня – 16 днів проти насильства. У Нацполіції відзначають, що насильство у сім'ї часто не тільки замовчують, а й недооцінюють. Домашнє насильство – це не тільки локальний конфлікт сім'ї, а й подальший вплив цих негативних наслідків як на розвиток дитини в суспільстві, так і відношення кожного із членів сім'ї до оточуючих. Особлива увага в таких випадках приділяється дітям, адже їх вважають жертвами насильства, навіть якщо вони були тільки свідками. Автоматично дитина, яка була свідком домашнього насильства, вважається постраждалою від домашнього насильства. Тобто за один раз може кривдник отримати навіть і терміновий заборонний припис по відношенню не тільки до жінки, а й до своїх дітей. Цьогорічна тенденція щодо випадків насильства, на жаль, не втішна. Кількість звернень зросла майже на третину. Станом на сьогодні в Нацполіції за 22-й рік отримали більше 202 тисяч повідомлень про домашнє насильство. Цього року за період 9 місяців, якщо брати статистику, яку ми маємо офіційно, то, на жаль, кількість звернень громадян з цих питань збільшилася майже на 25%. І до правоохоронців звернулося за цей період досить велика кількість людей. Це означає, що ця проблема нікуди не зникає, вона просто озвучується, вже до людей відповідно доводиться інформація, куди вони можуть звертатися і в який спосіб, яку вони можуть отримати допомогу від держави, від громадськості, від правоохоронних органів. Найчастішою причиною замовчування проблеми жертвою вважають відчуття сорому. Тож одним з рішенням цієї проблеми стала діджиталізація. Міністерство внутрішніх справ спільно із Фондом народонаселення ООН в Україні відкрили такий додаток, за допомогою якого можна викликати екстреною кнопочкою SOS для жінці поліцію. На протязі 5 хвилин перевірено поліцейські після цього, як жінка нажимає кнопочку, приїжджають на повідомлення про домашнє насильство. В цілях безпеки ми не поширюємо інформацію про те, як називається цей додаток, тому не можу я зараз вам його озвучити, як він називається, але ви зможете його знайти самі в інтернеті. Відзначають, що насильство в сім'ї може стосуватися не тільки жінок та дітей, а й чоловіків. Будь-якому з випадків, незалежно ким була жертва, жінкою, дитиною чи чоловіком, у цьому напрямку відзначають вдосконалення законодавства та впровадження соціальних програм. Разом з тим періодично проводять профільні тренінги з працівниками освіти та медицини.